Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Богородицю і Матір світла, піснями звеличаємо. Самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богу віддаємо. Благодаримо всі небесні сили, і тобі славу віддаємо, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Чому шукаєте живого
Христа Золотоустого на Пасху. Хто побожний і боголюбивий, нехай радіє цим величним і світлим святом. Хто розумний слуга, нехай весело війде в радість Господа свого. Хто потрудився постом, нехай сьогодні отримає нагороду. Хто від ранньої години став до праці, нехай тепер одержить справедливу зарплату. Хто по 9-й годині прийшов, нехай дякує Богові і радісно святкує. Хто по 12-й годині прибув, нехай не тривожиться, бо йому ні в чому не буде відмовлено. А хто не встиг і на 3-ю годину, нехай приступить без вагання. І хто прибув лише на 5-ту годину, нехай не боїться, що запізнився. Бо владика милосердний, він приймає останнього, як і першого. Він задовольняє однаково і того, хто спізнився, і того, хто працює від ранку. І останнього він милує, і про першого дбає. І тому щедро дає, і цього обдаровує. І вчинки він приймає, і наміри вітає, і зроблене шанує, і щирі бажання він хвалить. Ось тому увійдіть усі в радість Господа свого. І перші, і останні прийміть однакову нагороду. Багаті й бідні веселіться разом. Витривалі й недбайливі вшануйте цей день. Звеселіться сьогодні ті, що постили, і ті, що не постили. Господня трапеза готова. Розкошуйте всі. Пасха свята, нехай ніхто не виходить голодним. Усі відживляйтеся святом віри, всі споживайте з багатства Божої доброти. Нехай ніхто не нарікає на вбогість, бо царювання вселюдне настало. Нехай ніхто не засмучується гріхами, бо прощення з гроба всім засіяло. Нехай ніхто не боїться смерті, бо смерть Спасителя нас визволила. Знищив її той, кого вона тримала. Ад полонив той, хто до аду зійшов. Зазнав він смутку, зіткнувшись з його тіла. Передбачивши це, пророк Ісая голосно закликав: «Ад засмутився, стрінувши долі тебе. Засмутився, бо знищений, засмутився, бо зневажений, засмутився, бо смерть на нього прийшла, засмутився, бо зруйнований, засмутився, бо зв'язаний. Взяв людину, а на Бога натрапив, взяв землю, а стрінув небо, взяв, що бачив, і впав через те, чого не добачив. Де твоє смерть, жало? Де твоє адо, перемога? Воскрес Христос, і ти звалений, воскрес Христос, і попадали демони. Воскрес Христос, радіють ангели, воскрес Христос, і життя вільно пливе. Воскрес Христос, і не стало в гробах ні одного мертвого. Бо Христос устав із мертвих, і початок воскресіння настав спочинок. Йому слава і влада на віки вічні. Амінь». Спасу смерть, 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 смерть.